Карпенко. Карпенко просувається вперед. Карпенко і... Так, і друга шайба. Друга шайба для Кременчука. Друга шайба для цієї команди у цьому поєдинку. Забиває Карпенко. У нього вже сьогодні є асист. І у нього сьогодні є вже забита шайба. Тобто підтверджує він свій статус ключового гравця. На мені здалося, що шайба все ж не залетіла. Гордюшин на криві собою. Але все ж ми бачимо другий гол, другу закинуту шайбу у третьому періоді. І є автором цієї закинутої шайби став номер 91-й Севастьян Карпенко. Тож Карпенко зараз із шайбою. Я думаю, він може стати зараз прикладом для своїх одноклубників, що не треба. І ще одна шайба, і знову Карпенко, вже дубль від Карпенка у нашому поєдинку. І рахунок стоїть 3-6, тож, як бачимо, потихеньку розстається перевага у броварських вовків. І вже 3-6, лише на 3 шайби відриваються броварські вовки від своїх опонентів. Тож, я думаю, в нас ще нічого не вирішено, якщо буквально за хвилину кременчужани забили 2 шайби. Дивимося за повтором цієї ситуації. Карпенко, ну, прекрасно. Вже друге, можна сказати, соло від цього хокеїста. Дуже жорстко зустрів гравець броварських вовків. І можна ще до закинути. 4-6! Севастьян Карпенко забиває третю шайбу для себе у цьому поєдинку. І четверту загалом для хокейного клубу Кременчук. Тож Кременчук у нас сьогодні залишається ще у рівні.